Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Медіашкола для молоді Дніпра. Де і як виховують майбутніх медійників нашого міста, сьогодні будемо говорити з нашими спікерами. Я рада вітати у нас у студії засновниця медіашколи, членкиня спілки журналістів України, продюсер Еліна Шевченко, викладачка медіашколи, журналістка, фешн-менеджер, спеціалістка з реклами та піар Тетяна Ключник та студентки медіашколи Катерина Тупікова та Ольга Кошидова. Я вас рада вітати. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, історія вашої школи, чому взагалі, на вашу думку, виникла необхідність у її створенні? Будь ласка. Ну, давайте будемо відвертими і говорити чесно, що якщо ти займаєшся сама як журналістка з 11 років і ставиш собі за мету дивитися на журналістику по-новому, відкривати нові таланти. Якщо ти любиш молодь, якщо ти довгими шляхами з раннього дитинства мріяв про журналістику, мені здається, нормальним фіналом чи продовженням будь-якої кар'єри створити місце, де можна відкривати двері, відчиняти нові долі і давати можливість молоді проявити себе. Можливо, вони не стануть журналістами, можливо, вони стануть класними людьми, впевненими в собі. Але насправді, якщо ми зможемо запалити хоча б декілька зірок людей, які хочуть не просто бути в кадрі, а аналізувати, якщо вони хочуть інформувати суспільство, якщо є природній талант і звички, то, звичайно, я, повертаючись з Києва і будуючи свою журналістську кар'єру в Києві, повертаючись з Дніпро в рідне своє місце і місто, я подумала, чому не поділитися своїми знаннями, своїм досвідом київським, на той час московським, ну так було. І повертаючись з Дніпро і створивши першу групу, я зрозуміла, що бажаючих багато, і насправді історія починається з 2009 року, тому в 2009 році я навіть не думала, що ми наберемо масштабів, почнемо створювати телевізійні власні проекти. І в 2009 році це був гурток при Палаці дітей та юнацтва на Перемозі. Директорка тоді була Майя Людмила Федорівна. І, по суті, коли пройшов перший відбір, ми почали створювати першу телевізійну програму на Дніпровській обласній телерадіокомпанії. Побачили, що це дітям цікаво, молоді, школярам, то в 2011 році ми вже зареєструвалися як юридичне підприємство, яке має учбову програму, яке надає результативні документи по завершенню. І, по суті, в 2011 році ми почали юридичну діяльність. Тобто історія, вона завжди починається з лідерів, з людини, яка захотіла створити щонебудь. З 11 років я була вже журналісткою в газеті «Редакція газети Я». В 16 років я вже почала працювати як кореспондентка в Дніпро вечірнє, наше місто, на 51-му каналі. І, звичайно, коли ти вже вступив в наш ДНУ Олеся Гончара, чудове місце, яке готує справжніх професіоналів, а потім переїжджаєш до Києва, ти набираєшся досвіду. І мене переповнювало відчуття, що цього замало. Треба це віддавати. Бо журналіст, і ви як колега, ви розумієте, що трішечки педагогіки все ж таки в кадрі існує. Ми не тільки інформуємо, але і виховуємо громадське суспільство і створюємо громадську думку. Отака історія. Хто ж є учнями вашої школи, у якому форматі вона працює? Сьогодні ми бачимо двох представниць, студенток вашої школи. От розкажіть нам, чи це має бути обов'язково молодь, чи це до вас приходять і діти, і дорослі? Хто є учнями медіашколи? Ну, давайте почну я, а потім все ж таки мені хочеться, щоб дівчата сказали своє бачення. Ви знаєте, перше, з чого хочу почати, я не готувала сьогодні дівчат і не перевіряла їх відповіді. Я не поставила жодної виконує задачі, давайте підготуємося. Мені самі цікаво, як буде відбуватися наша прес-конференція, як дівчата будуть себе поводити українською, нашою державною рідною мовою, і як вони оцінюють наші можливості, які надає медіашкола. Наші студенти – це діти з 13 років, яким виповнилось 13 років, і які насправді можуть вже аналізувати якусь інформацію. Спочатку ми займалися з дітьми з 11 років, але побачили, що це зарано, і дитина просто не може написати текст для вивчення, для зйомки, а таку просту можливість надавати сценарії, а діти вивчили, як в театральному гуртку, я собі дозволити не могла. Тому, звичайно, я підвищила трішечки вік, і ми набираємо з 13 років, коли дитина може вже розцінювати свої власні здібності, має мотив розвиватися, і наразі у нас вже є і відбір, жорсткий відбір до медіашколи. Сьогодні зі мною прийшли заступник директора, викладач Тетяна Олексіївна Ключник, яка знаходиться поруч зі мною, а також дві студентки. Це Катерина Тупікова і це Ольга Кушедова. В якому форматі ми вчимось і якими емоціями наповнюються дівчата, мені хочеться, звичайно, щоб вони самостійно розповіли. Катерина, будь ласка, розкажи. Якщо говорити про формат нашого навчання, то це поєднання лекцій з інтерактивною частиною. Тобто це чередування надання теоретичних знань і різного роду інтерактиву, наприклад, дискусії, дебати. Наш формат навчання, я вважаю, базується на тому, що є конкретний розвиток знань кожного учня відповідно до його якихось індивідуальних особливостей за допомогою наших викладачів. Чудова відповідь, я вважаю. Будь ласка. Насамперед, наші заняття проходять не тільки в тому форматі, що сухою лекцією розповідають, а також це приклади, опис, де і як ми можемо використовувати дані знання та як по практичній практиці ми можемо її виконати. Насамперед, ми строїмо собі план, який потім нам допомагає орієнтуватися у цьому світі, і ми з певними думками можемо сказати те, що у нас вже більш-менш все починає виходити. Скажіть, будь ласка, ви отримуєте профільну освіту, там були в університеті, ви вивчаєте журналістику, чи для вас це просто як таке захоплення, хобі, і в майбутньому ви не будете пов'язувати своє життя саме з цією професією, але для вас вона цікава є? Насамперед, медіапрофесія для мене і стала як частиною життя, та я хочу далі продовжувати це професійно. Та думаю, що вона буде зі мною все життя. Тобто у майбутньому ви бачите себе журналістом, бачите себе у медійній сфері? Скоріше всього, це не журналіст, а саме медійна сфера в цілому, все разом. Катерина? Нині я отримую іншу освіту, але я дуже хочу вступити на другу освіту журналістики і медіабізнес і якось дійсно пов'язувати своє життя з цією сферою. Що ж, від студентів пропоную перейти до викладачів. Хто викладачі медіашколи, хто вони і чому вони навчають студентів? Давайте я спочатку скажу про всіх викладачів, тому що сьогодні яскрава представниця нашого педколективу, але все ж таки хочеться зазначити прізвища і імена кожної людини. Насправді, найголовнішим, найвагомішим пріоритетом, коли обираю я викладачів, це все ж таки люди повинні бути практики, та не просто практики, а які досягнули певних успіхів, певної популярності у своєму відгалуженні. Ми вчимо не виключно журналістиці. Медіашкола, вона покликана розкривати усю медіасистему. Тобто ми конкретно, дуже глибинно і сильно заакцентовуємося і на режисерській майстерності, і на акторській майстерності, на радіотележурналістиці, на риториці, на політтехнологіях, на рекламі, на піар, СММ, інтернет-простір. Тобто, по суті, молодь, треба розуміти, що теперішнє покоління, воно дуже цікавиться інтернет-простором в першу чергу. І якщо ми будемо давати і дублювати вищу освіту університетську, тоді навіщо, в чому наше покликання? Наше покликання, як я вважаю, як окремого підрозділу, окремої юридичної структури, це дати можливість студентству, дітям відпрактикуватися і обрати все ж таки напрямок. Буває так, що дитина приходить і вона хоче займатися журналістикою, а через рік навчання вона стає класним монтажером. чи вона починає любити кадр, знімає і стає фотографом, і вже практикує в 16-17 років, заробляє гроші. Тому ми обираємо викладачів, які вже працюють і можуть поділитися саме практичними знаннями, бо університети у нас дуже сильні, і там хороша теоретична база. І там глибокі знання, літературні, філологічні. Моє покликання – долучити до медіашколи спеціалістів практичного масштабу, практичного значення. І сьогодні разом зі мною, це Тетяна Олексіївна Ключник, вона випускниця медіашколи. Вона перша була в 2009 році, хто прийшов. Тетяна Олексіївна має журналістську освіту львівську. Вона має вищу освіту кафедри реклами і піар Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І дійсно дуже цікаво і мені сьогодні почути, як Тетяна Олексіївна визначається з лекціями, з напрямками, що вона дає студентству. Так, будь ласка, Тетяна Олексіївна, розкажіть більш детально про дисципліну, яку саме викладаєте ви, які знання ви вкладаєте в студентів, будь ласка. Ну, перш за все, я викладаю рекламу та піар і мультимедійну журналістику. На моє бачення і відчуття, однієї лише теорії якоїсь класичної, базової, її замало для сучасності. Тобто всі моменти, всі завдання, весь фокус є на практику і на здобуття практичного досвіду. Тому що дуже часто є така ситуація, людина дуже добре знає теорію, вона все від А до Я, а коли встає питання практично щось зробити, сісти, написати, придумати, розібрати якусь стратегію, якийсь матеріал, то вмикається такий внутрішній ступор. І тому дуже важливо робити фокус на практичній частині, щоб потім, коли діти випускаються і йдуть дійсно кудись працювати, в них не було такого трошки, знаєте, внутрішнього шоку від відчуття реального життя. Тому є дійсно баланс між теорією і практикою, але фокус робиться на здобутті практичних навичок, а не теоретичних більше. Ну от у мене було заготовлене питання, яким чином ж отримують практичні знання, от через що, які це вправи, які це моменти, от розкажіть, можливо, більш детально саме ось про ці практики, які отримують діти у медіашколі. Добре. Ну, насправді, все дуже легко з нашої сторони в цьому плані виглядає. Ми, по суті, є як головні редактори, які дають завдання нашим журналістам і нашим учням. Вони виступають в якості журналістів, в якості фахівців з реклами і піару, по решті предметів так само. Так, ну я можу доповнити, я розумію, Тетяна Олексіївна до мене звертається, щоб я захистила кожного викладача, кожний предмет і кожний напрямок. Треба розуміти, що, по-перше, ми є як і продакшн-студія, тобто ми виробляємо власний контент, і, по суті, я до сих пір в журналістиці, в діяльності, і кожен викладач не просто, от ми начитали теорію, наприклад, 30 хвилин, далі прямо на занятті у нас починаються соцопитування, у нас зйомки, у нас аналіз якихось стрічок, у нас розкадрування, режисерські сценарії, крупності планів, хронометражі, у нас вивчення психології особистості, портрети особистості, тобто, по суті, вже сама лекція, вона 70% наповнена її. Це практичні знання. Після цього у нас 7 років виходила програма «Стендап» на 51-му каналі. Зараз на 11-му каналі шкільний проєкт. Це єдиний проєкт, який покликаний дитячими вустами, молодіжними студентськими, говорити про навчальні заклади, про вищі установи, про середні заклади. Ми відзняли 251 школу Дніпра з власними потужностями медіашколи, я як продюсер тут виступаю вже, звичайно. Тобто ми уособлення тієї журналістики, про яку мріє кожен журналіст-студент до 5-го курсу. Це журналістика, де немає впливу. У нас нічого не фінансує, ми самі по собі, тому журналістику можемо робити дуже чесною. І дітей вчимо на вправності, чесності, спілкуванні і формуванні громадської думки. Тому це найбільша заслуга. І все, що робиться поза межами, знімальні майданчики, всі майстер-класи, які проводяться, всі поради національних каналів, які кожен з нас знає, ми всі залучаємо дуже відомих людей до нашого медіажиття, до медіапростору. Звичайно, кожен викладач, наприклад, у нас Андрій Петрович Абаненко, він оператор 11-го каналу. Ви знаєте, він після кожної лекції він мені висилає безліч матеріалів, що знімали діти, як вони ПТС нещодавно розігрували, 11 камер одночасно. І діти, теорія, вони її отримують і в університетах. Треба дати можливість дітям і студентству, молоді, тому що це до 19 років, до 20 є у нас студенти, паралельно вчаться в вузах і у нас, дати можливість відчути свободу думки. Тому що коли вони прийдуть вже на офіційну роботу, на офіційні телеканали, продакшени, медіа, холдинги, такої свободи, звичайно, вже, на жаль, в Україні не буде. А я даю за власні ресурси таку можливість говорити, і ми знімаємо, відчуваємо себе дуже класно. Що ж, це дійсно таке підприємство з виробництва контенту. Абсолютно вірно. Ви сьогодні зазначили, що Тетяна Олексіївна є випускницею вашої медіашколи. А чи є ще випускники, якими ви найбільше пишаєтесь, от які стали дійсно такою гордістю і показовим прикладом для інших студентів? Звичайно, безліч, майже всі. По-перше, я дуже пишаю, що у нас 100% вступи в вищі навчальні заклади. Вищі навчальні заклади, вчені, команда вчених, журналістів, вони дуже ретельно слідкують за роботою медіашколи, за тим контентом, що ми виробляємо, і дійсно відрізняють наших випускників від просто студентства. Це вже перемога і це вже успіх, тому що не треба відриватися від реалій України і освітньої реалії в тому числі. Тому що це перша перемога і це перший успіх кожного студента. Другий момент. Буває, що діти займаються абсолютно потім фешн-індустрією, і вони роблять свій власний контент. Справа в тому, що якщо навіть наші випускники створюють бізнес, і вони вміло розкручують сторінки в Інстаграмі і Фейсбуці, то невже це не успіх мого випускника? Але якщо казати так глобально, все ж таки про журналістику, більше якщо ми розуміємо, що ми знаходимося на журналістському майданчику, на каналі «Відкритий», дуже вдячна, до речі, вам за запрошення. Ми розуміємо, що великою перемогою є те, що всі наші студенти працюють на новому каналі, на 1+1, на інтері. Доказом, аргументом цього є наші фотографії сумісні, це відгуки на наших офіційних сторінках. Тобто це все можна перевірити. Ми живемо в open просторі і можна кожну дрібницю перевірити того, що я кажу. І дійсно, якщо ми навіть психологічно налаштовуємо людей таким чином, що вони відчувають себе вільними, то роботодавці, ті, хто надає роботу, вони це бачать. І я знаю, що на «Відкритому» проходять зараз практику деякі мої випускники, і на 34-му працюють, на Дніпро ТВ, на 51-му. То чому мені не пишатися? Я пишаюсь не собою і не медіашколою. Я пишаюсь тими дітьми, які спромоглися рухатися далі, не дивлячись на важкий, в тому числі медійний час, не тільки політичний. У нас дуже-дуже багато представників, яких ви знаєте і бачите насправді. Давайте так, підсумовуючи, розкажемо, як же стати частиною вашої команди, називаємо це так, частиною медіашколи. Чи потрібно проходити якийсь певний кастинг або відбір, або потрапити до медіашколи? У нас залишається 3 хвилинки. Буквально розкажіть, будь ласка, куди звертатися батькам та їх дітям, аби вони в майбутньому стали медійниками? Ви знаєте, від початку ми, можливо, це як бізнес-стратегія, ми брали всіх. Але насправді результативність, про ту, яку я тут так голосно сказала, гучно, вона все ж таки приходить тоді, коли є бажання взаєморозуміння, бажання двостороннє. Прийти дуже просто. Ті, хто хочуть знайти, знаходять. Всі знають, що Еліна Михайлівна не рекламується ніде. Я не буду ставити собі за мету, у мене є своя діяльність, і продюсерська, і продакшени в Києві, я можу просто поділитися знаннями, ресурсами. Але насправді, якщо людина хоче, вона повинна знайти в інтернеті, це інтернет-простір. Дитина, яка не розуміється, як шукати, я думаю, це не наші діти. Другий момент, вони телефонують і приходять на співбесіду. Далі співбесіда складається з 2 частин. Перше, це доробки вже пожиттєві творчі, яка дитина пройшла. І другий аспект – це його психічна спроможність витримувати таке навантаження. Тому що у нас журнальне оцінювання, у нас іспити і заліки, у нас диплом про позашкільну освіту, у нас вкладиш з оцінками, які демонструються університетам. У нас дуже хороша репутація. Якщо дитина не витримає напруження, яке ви, Анна, витримуєте щодня, всі колеги, які навколо нас зараз знаходяться, то я думаю, це не їх професія. Тому дійсно психологічна і здібності плюс досвід в школах, в якихось інших творчих гуртках, у нас безліч телевізійних гуртків. Я ніколи не обесцінюю своїх колег. Нехай вони менеджери, нехай вони економісти, які відкривають журналістські гуртки, але вони дають змогу дітям проявити себе, а ми навчимо професійно. Що ж, я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Я хочу сказати, що це було і цікаво, і корисно. Я впевнена, що наші глядачі почули усю необхідну інформацію. Сьогодні говорили про медіа, школу Дніпра, де і як виховують майбутніх медійників нашого міста, нашої України. Ви сьогодні дізналися, почули. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте.